виконавши гімн, вони беруться до роботи, включають до порядку денного додаткові питання. Перше – звернення депутатів міської ради до Верховної Ради України щодо збільшення частки державної мови у телерадіоефірі. І ще одне звернення – щодо передачі будівель, які знаходяться на балансі Міністерства оборони України, у комунальну власність громади Чернівців. На думку деяких депутатів, це дозволить військовослужбовцям швидше вирішити житлове питання. Опісля, по черзі, стурбовані незаконним будівництвом, чернівчани із трибуни висловлювали своє обурення. Я занепокоєна тим беззаконням, яке відбувається навколо цього об'єкту. Це громадська активістка Сніжана Афанасьєва говорить про об'єкт на вулиці Йосипа Главки 2. Попри те, що він знаходиться у буферній зоні, його зводять без дозволу ЮНЕСКО. Принаймні, про це йшлося на сесії. Між мешканцями вулиці Рівненської триває конфлікт через міжбудинковий проїзд, тож надалі до трибуни прийшли активісти, занепокоєні цим питанням. Звертаюся до вас і прошу вжити рішучих заходів з приводу такого факту порушення, як перекриття міжбудинкового проїзду, що прилягає по Рівненській 5А. Ми поважаємо те, що вони зробили за свій рахунок цю дорогу, зробили, так сказати, асфальтували її, проклали шлях, але цей факт не дає права перешкоджати і привласнювати те, що їм по факту не належить. Міський голова запевнив, що подібні конфлікти щодо міжбудинкових проїздів там, де зводяться новобудови, трапляються все частіше. Перше бажання мешканців будинку – це поставити паркан, поставити ворота, щоб у дворі було безпечно, щоб ніхто до нього не заходив. До цього це може призвести дійсно до того, що там, де раніше з дитиною до садочка можна було пройти за 5 хвилин, треба буде йти 25 через центральні вулиці. Під час п'ятої сесії міської ради 7-го скликання депутати мали змогу вислухати не лише активістів, а ще й поспілкуватись із головним патрульним Чернівців. Від пропозицій співпраці перейшли до зауважень. Ваші патрульні машини декілька разів за ніч проїжджають по приватному сектору. У мене запитання, чи можна? Ну, я навіть не знаю, чи воно коректне запитання. Чи можна, щоб ви об'їжджали територію без проблискових маячків? Бо люди не сплять вже четверту ніч. Вони здійснюють превентивну діяльність. А саме, були прецеденти, коли за допомогою маячків ми рятували життя людей. Згадали депутати про проблеми не лише дорослих, а й дітей. От в такому стані наші майданчики. Довго дискутували, що варто зробити, щоб замість занедбаних майданчиків поступово з'являлись нові. Чимало обговорювали ще одне питання – брак дитячих садочків. Через це 1500 малюків у Чернівцях не можуть потрапити у дошкільний навчальний заклад. Тож під час засідання підняли питання необхідності будівництва нових ДНЗ. На Хотинській є недобудований садочок, який ми можемо викупити у, як тут, не зірка, то Атлас, у Атласа є на ще декілька будівель, виділяємо кошти, я тільки підтримую цю ініціативу. І, звичайно ж, не обійшлось без віковічного питання – доріг, а саме ремонт у вулиці Богдана Хмельницького. На сьогоднішній день затримка йде на 5 місяців. Попередньо, я думаю, що було таке прийнято рішення, і підрядна організація, генпідрядна, і субпідрядна, прийняли рішення, щоб цю вулицю здати в цьому році до Дня міста. Протягом шестигодинного засідання депутати спромоглися розглянути лише одне питання порядку денного – щодо відділу ведення реєстру територіальної громади. Бо без цього рішення він не зміг би вчасно запрацювати. І попри це вирішили взяти перерву до понеділка. Та на завершення перший заступник міського голови Георгій Леонтій повідомив про передчасне припинення опалювального сезону через борг. З 1 квітня всі котельні міста, за винятком деяких соціальних об'єктів, відключать, оскільки Чернівці Теплокомуненерго заборгували Чернівціобленерго 8 мільйонів гривень. За словами деяких депутатів, ускладнюється ситуація ще й через невчасне повернення відшкодування грошей, пов'язаних із субсидіями. І стосується це більшості комунальних підприємств. На сьогоднішній день заборгованість дебіторська-кредиторська перед ЖЕПами міста складає мільйони, і перед комунальними підприємствами це приблизно 15 мільйонів гривень. Це Чернівці Теплокомуненерго, Чернівці Спецкомунтранс і Чернівці Водоканал. Тож депутати вкотре вирішили звернутися до столичних чиновників, цього разу до Верховної Ради, аби повернути заборговані гроші. Без них, переконані, вирішувати питання з Чернівці Теплокомуненерго буде складніше. Ольга Андріцька, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.